Ми поговоримо про освіту для всіх. Освіта для всіх. І саме сьогодні нам у цій темі допоможе розібратися наша гостя Євгенія Панічевська, глава Асоціації батьків дітей із аутизмом. І ми поговоримо про інклюзивну освіту. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. По-перше, вітаємо вас також з цим днем. Ви є безпосереднім учасником цієї теми цього дня навчання. І я б хотіла розпочати з того, що, наприклад, трішечки в чому я там обізнана, трішечки те, про що я дізнавалася. Саме є діти, категорія дітей, які мають порушення слуху, і у них під час навчання є два моменти. Кажуть, що потрібно відокремлювати, наприклад, щоб цим дітям було легше отримувати інформацію, але, наприклад, в Європі навпаки їх поєднують. Саме дітей, які мають якісь певні обмеження зі слухом, і ті, хто добре чують, щоб їм було легше потім комунікувати одне з одним. От як у нас ця ситуація в Україні зараз? Ну, я, по-перше, вас також вітаю з 1 вересня. Це дійсно дуже важливе свято для нас, для всіх і для дорослих також, тому що наш, можливо, календар якийсь такий робочий, він теж орієнтується на цю дату. І я дуже хочу ще привітати вчителів і адміністрації, учбових закладів, тому що на їх плечах зараз лежить дуже важлива і така важка задача оновити своє уявлення і оновити уявлення всіх інших про саме навчання для всіх. Якщо мова йде про таку ситуацію, яку ви щойно описали, то насправді у кожної країни свій досвід. І стверджувати, що в Європі, наприклад, там відокремлюють, чи, наприклад, всі навчаються разом, це не зовсім вірно. Кожна країна формує свою політику в цьому сенсі. І Україна йде в такому векторі, що, по-перше, навчання – це процес, який продовжується все життя. Тобто ми з вами також навчаємось. І так само мають налаштовуватись всі діти і навчатись все життя. Після школи вони можуть придбати якусь професію, потім якось перепрофілюватися в якомусь напрямку. Тобто важливо дивитись на самоосвіту з цього ракурсу, що ми дійсно маємо сформувати у всіх дітей навичку навчатися. У всіх дітей ми маємо сформувати можливість спілкуватися в будь-якій ситуації. І на даний час це такий дуже великий, ну, можливо, навіть виклик сучасний, бути гнучким, бути здатним переходити з одної ситуації в іншу, перепрофільовуватись – це дуже важливо. Тому оце ділення на спеціальну і зараз з'явившуся інклюзивну систему не можна назвати, що ми поділили. Це можливості. І ми маємо з вами, і діти також, цими можливостями скористатися. Тобто, якщо зараз я, наприклад, як мати, маю дитину, яка має якісь порушення розвитку, чи вона трохи повільніше, її розвиток йде трохи повільніше, так? Я, як мати, за допомогою фахівців маю оцінити стан дитини і підібрати їй на даний час найбільш вдалу для неї систему, якусь форму освіти. Дуже добре, що з'явилася інклюзивна освіта, тому що вона розширює оцей спектр можливостей і дає мені і дитині можливість не прикріплюватись до якоїсь певної форми. Наприклад, якщо вже в мене порушення слуху, то я навчаюсь тільки в спеціальній школі, тому що там створені для мене всі умови, і потім я переходжу в світ, де я спілкуюсь тільки з людьми порушеннями мови. Там мови чи там слуху, да, чи зору. Мова йде про те, що я маю вміти будь-де. Соціалізуватися. І соціалізуватися, і я вмію комунікувати будь-де. І це теж можливо. І головне, що та сторона, приймаюча, яка ніби в тому світі знаходиться, так, вона теж має розуміти, як зі мною спілкуватися, мають бути якісь оці переходні зони. Тому я можу обирати, наприклад, зараз одну форму навчання, а потім, коли я бачу, що, наприклад, дитина там освоїлась, чи трішки її там психологічний розвиток, мовленевий розвиток, що ще розвинуто трохи краще, я можу переходити в іншу форму освіти. Я можу, наприклад, бути в звичайній, ну, в загальноосвітній школі, так? І, наприклад, я розумію, що дитині важко.
Ну, і психологічно важко. Я зараз не говорю про вчителів. Вчителі – люди дорослі, вони мають навчатися, вони мають бути творчими, вони мають знаходити інструменти, за допомогою яких вони будуть навчати дітей. Це їх професія. Так? Я кажу про дитину і про батьків, які обирають для неї комфортні умови. Добре, якщо обирають, насправді. Ну так, коли є вибір. Так, і розуміється на цьому. Тому я можу перейти, наприклад, до якоїсь іншої форми, там побути якийсь час, так само, як хто батьки. Ви розумієте, що я, наприклад, можу на 3 місяці взяти дитину під час карантину, чи там якась іще ситуація, на домашнє навчання за моєю заявою, а потім я переводжу її там знову в клас, наприклад. Угу. Тобто оці всі форми, важливо розуміти, що досвід інших країн – це добре. Добре, що він є, і є шлях, який там вони вже пройшли, але не треба знаходитись в ілюзіях, що десь добре, а в нас завжди ми стикаємося з тим, що те, що будувалось за кордоном десь, воно вже будується дуже багато десятиліть. Так, і вони там вже теж свої там ситуації якісь опробували, і вони знають, що добре, що як. І там теж так само все змінюється, це все насправді залежить від стратегії государства, від її філософії, від фінансових можливостей і від відповідальності, власне, там, професійної, батьківської і так далі. Тому ну, ситуація така, що чим ширше цей спектр можливостей ми створюємо, так, тим краще для всіх. А я б хотів би також уточнити, ось мені дуже сподобалась ваша позиція з цього приводу. І ось я себе зараз піймав на думці, що я не підтримую сторону, коли потрібно саме розділяти. От я більше за соціалізацію ось цю. А от на вашу думку, чи правильно було б одразу ця соціалізація діток? Без навіть мінімального розмежовування? От як ви думаєте? Ну, мені видається, що так. І досвід показує, що так. Тому що дійсно ну, всі учасники навчаються один одному, і всі, хто, наприклад, з батьків має дітей з особливостями розвитку, вони ну, ніби ускладнюють і для себе стан, і для дитини, якщо є оцей важкий переход, то потім оцей бар'єр, він тільки ширше чи там вище він стає, і його важче переходити з дитиною. І ти завжди, як батько, будеш ну там хвилюватися, що можливо я ще, так, він там не досі готовий, вчителі не готові, можливо я ще його там чомусь навчу, тоді діти його краще приймуть там, батьки цих дітей його краще приймуть. Мені здається, що чим, і досвід насправді показує, що чим, чим безбар'єрніший цей доступ, так, тим краще для всіх, і для дітей також. І діти, навіть ті, які, наприклад, ось я займаюся дітьми з аутизмом, діти, які, ну, по факту, в них так, вони такими народжуються, у них дуже погано або часом не працює така функція, як імітація. Угу. А діти вчаться, і люди вчаться, дивлячись один на одного. Так. Тобто треба застосовувати там певні технології, які навчають дитину навчатися імітації, наприклад. Але я сама маю сина з аутизмом, і я пам'ятаю, як молодша донька, в мене 3 дітей, в мене інклюзивний простір вдома, в мене є і старший, і молодший, як вона навчалася, ну, те, що називається нормотипово, а потім син нас доганяв, і насправді вона його найбільша вчителька і найбільший друг. О. Ну, справді. Ви знаєте, я от не можу обійти увагою один дуже важливий момент. Як не будувати ці бар'єри? Треба створювати таку кількість систем допомоги, щоб ці бар'єри не вибудовували, можливо, самі батьки. Тобто фахівці, вони працюють для цього. Не можу сказати, що їх досталь зараз, але їх вже й немало. І дуже багато такого контенту в інтернеті. Ну, зараз, дякуючи інтернету, доступ дуже великий до всього. І ось ця допомога, вона в першу чергу має приходити до батьків, до когось ще з пологового будинку, чи з, до цього етапу, так? До когось в перші місяці найважливіші, коли формується оце ставлення до світу таке залякане якесь. То і на це зараз спрямована створення системи соціального захисту. Воно ще так у нас шукандибає насправді, але
Ну, в ідеалі ця система має працювати, і всі оці системи охорони здоров'я, охорони соціального захисту, навчання, вони мають навчитися, і має бути так сформована система, і політична, і фінансова система, щоб в будь-якій ситуації людина доросла, яка відповідає за дитину, мала підтримку. І якщо вона буде розуміти, що тут, наприклад, у нас є центр раннього втручання, я приходжу в цей центр, і мене навчають там як маму, і я з дитиною йду відпрацьовувати всі ці навички будь-де, на дитячу, там, на дитячий якийсь майданчик чи куди. Ну, там батьки дітей з аутизмом, наприклад, дуже добре знають, як важко навчити дитину виходити на вулицю, взагалі виходити на вулицю, заходити в магазин, користуватися громадським транспортом. Тобто, якщо дорослі люди навчені, не тільки батьки дітей з аутизмом, а так взагалі, ми навчені, ми дружні, ми розуміємо, що ніхто нікого не покусає, що якщо дитина кричить, то вона не агресивна і вона там якась, якась інакше. А можливо, їй страшно, можливо, їй тривожно, і, можливо, ми є причиною її тривоги, страхів. А можливо, і ні. Тобто, якщо це розуміють люди, дорослі, і не виганяють дітей з транспорту, не виганяють їх з площадок якихось там, зі школи в подальшому, ну, звичайно, батькам буде не тільки легше, розумієте, вони... Не ми ж всі повноцінні громадяни. Так. І про це дуже часто всі забувають, що я маю, ну, такі ж самі можливості маю мати для дитини. Так само, якщо в мене дитина приходить до інклюзивного класу, чого дуже, ну, від чого дуже хвилюються там і вчителі, і адміністрація школи, і ще буде якийсь час це продовжуватись, і батьки також. Там так само створюється система до підтримки і допомоги. Вчителю треба навчити. Асистента треба навчити. Асистента дитини, можливо, треба ввести. Має бути асистент дитини. От якщо ви кажете про європейську якусь систему, то там це є. Ось це є. Оця система допомоги. І вона буде в тій кількості, в тому об'ємі, в якої потребує дитина. І оце головніше. То, знаєте, просто такий момент, от я підтримую теж цю думку, що потрібно поєднувати, щоб все ж таки дитина розуміла, як спілкуватися з іншими. Але в той самий момент їй потрібно трішки більше уваги в той момент, коли йде урок. Так? І ось цей асистент, він також може якось привертати на себе увагу і, можливо, відволікати. Отут просто такий момент, от я не знаю, як це працює взагалі ось ця система. Ну, от, наприклад, ви зараз дуже, дуже вдалий приклад, ви. Саме ви є в цій історії. Тому що, можливо, ви такої ситуації не бачили в власному житті. А у нас діти в інклюзивному класі навчаються. От моя донька молодша, вона навчається в інклюзивному класі, де є діти з аутизмом. І у нас там на кожну, окрім асистента-вчителя, у нас на кожну дитину ще працювали асистенти дитини. Ага. І це, власне, тютери, яких приводили самі батьки до школи. І вони не те, що не заважають, вони допомагають. Так. Вони здружують клас. Якщо вони допомагають дитині, а це навчені люди, вони не мають на меті робити щось за дитину. Там така система, що всі ці помічники, вони мають володіти оцим таким чарівним таким вмінням відходити, відходити від дитини, давати їй можливість вчитися самі. І це і до соціалізації має відношення, і до академічних там навичок якихось має відношення. Тобто не сидить поруч завжди ця доросла дитина. Просто... А можливо, вона десь там чуть ближче там підкладе чи покаже якусь там якесь завдання. Навіть якщо, ну ми ж це проходили все, навіть якщо говорить щось на уроці, ну нікому це не заважає. Ви знаєте, якщо б ви зараз прийшли в будь-який клас, 1 по 11. Ви побачили, скільки там розмовляють діти. Насправді їх треба приводити до ладу. І ну, це досвід не заважають асистенти. Угу. Взагалі не заважають. І якщо ще на ваше запитання відповісти, чи, чи власне варто, щоб діти знаходились в якійсь спеціальній системі для когось, так. Я не можу стверджувати, ну це моє ставлення до цього, що всі мають бути разом. Але я розумію, що є ситуації саме створених у цих умов,
які дуже важко зараз. Ми ж теж, ну дивіться, ми батьки, так, чи там ми дорослі люди, да, чи ми громадяни, ми розуміємо, що ми створюємо систему. Створюємо, це значить, що чогось ще на даний момент немає, що добре функціонує. Тому, якщо я, знову ж таки, як мати, оцінюю ту ситуацію, хоч в Києві, хоч будь-де, ось є певні заклади навчання. Так. І я розумію, в даний час, і це важливо, в даний час, що найефективніше для дитини. Потім я щось зміню. Зараз існує такий інклюзивний клас. Буде в ньому створена саме така система підтримки. Якщо вона ще не створена, що саме я можу зробити? А так воно і розвивається. Ми всі приходимо до школи, ми ж для того і навчаємось, ми для того і батьки. Ми вчимося поруч з дітьми. Ми допомагаємо вчителям. Ми приходимо і пропонуємо свою допомогу. Не гроші, розумієте, допомогу, знання, підтримку на перервах. Коли мій син навчався, там перший клас – це для будь-якого вчителя. Ну, дуже велике навантаження. Діти всіх там треба організувати, дітей, так, батьків, всіх. Так? Тому, якщо ще з'являються якісь діти з якимись особливостями поведінки чи ще чогось, ну, дійсно, ну, вправі людина і хвилюватися. Тому, якщо поруч є асистент дитини, можливо, батьки, які допомагають із проведенням якихось позакласних заходів. Я в клас не заходила, я на перервах дітей інших проводжала там до туалету, несла всі їх серветки там, тирала носа, зав'язувала шнурки, допомагала перевдягатися чи там збирати речі на фізкультуру. Це мене допустило, я дуже вдячна школі, що так можливо було робити, тому що у мене син навчався в звичайному класі. Тоді ще, ну, інклюзія тільки через 2 роки з'явилася. Так. Тому я дуже вдячна, що я взагалі була допущена, але я ж це довела. Ну, я ж пропонувала свою допомогу. Я не приходила, не насідала на кого і не казала, ви мені маєте тут організувати, а якщо не організуєте, то я всіх депутатів зараз приведу. І ще там всіх омбудсменів приведу. Я перш за все, і це дуже важливо і знати вчителям, адміністрації школи, всім батькам і вам. Якщо ви йдете в якусь ситуацію, яку ви не розумієте, перш за все, треба розібратися з нормативними документами. От що регламентує вашу тут присутність, присутність дитини, обов'язки, права. Ну, зазвичай це така ситуація, права, обов'язки, знаєте? Так. Але треба це знати і розуміти, що зараз батьки – повноправні учасники освітнього процесу. І я можу прийти на будь-який урок будь-який час. Якщо в мене гарні стосунки вже з адміністрацією, чи якісь там конструктивні, так, я приходжу, я подивлюсь не для того, щоб оцінити роботу вчителя, а для того, щоб подивитися, в чому, власне, є якісь там перепони. У мене дитина там перший там чверть, чи як, я не пам'ятаю, щось там він гудів на уроці. Дивіться, а ми поговорили... Розібрались ми з цією ситуацією, всі гудять. Виявилося, що... А, тут... Ну, діти, вони поводять себе на уроці так, як поводять. От я просто чомусь, ну, я заслухалася саме цей момент, і в мене весь час в голові одне питання. Ми кажемо про інклюзивну освіту, це ж не тільки виховання. Наприклад, останнім часом, ви правильно сказали, на моєму прикладі, я з цим не зіштовхувалася. Так, і це нормально. Проте от зараз в університеті я спостерігала за тим, що у нас дівчинка з інвалідним візочком, все ж таки для неї підлаштували спеціальний такий, якби, ліфт, який піднімає до навчання на сходи. Ось, саме про питання пандусів, спеціальних парт, це всім теж забезпечує. Забезпечує школа, чи цим забезпечують батьки? Ну, по-різному теж буває. Є такі вже речі, які, ну, батьки не можуть забезпечити, наприклад, такий підйомник, як ви кажете, так? Але зараз вже є такі будівельні норми, які вимагають, щоб ці пандуси були. Дуже багато, ну, дуже багато чого є вклад, який роблять батьки, дійсно. Але вони більше роблять цей вклад, мабуть, в навчання. Ага. Все ж таки, не в забезпечення матеріально-технічне, бо це вже, ну, там більш-менш організується якось в державі, це місцеві бюджети, є цілі програми великі про безбар'єрність національні. Це все має, ну, це все простіше, розумієте? От ви дуже важливо зараз підняли таку тему, з якою теж ми зіштовхуємося багато років, і це, ну, найскладніше, простіше купити пандус, ніж навчити вчителів в школі. Простіше якісь
якісь предмети, якісь там для корекційного розвитку купити, хоча теж це якийсь там процес був, так, поки складалися ці нормативні документи, ніж домовитись про навчання якихось сертифікованих фахівців, самі ці сертифікати надати, домовитись про видання якоїсь корисної і такої дуже грамотної літератури, щоб вона пішла до шкіл, а не якимось там приватними там якимось засобами вона там розповсюджувалась. Оце дійсно важко. А чому? Ну, це дивно просто, що ну, це важко. Регламент такий, розумієте? Досі ще такий регламент. Але отже ми скільки стикаємось, що важче купити людину, фахівця, оплатити її працю, ніж купити пандус чи зробити. Ну, це ще досі так. І це дуже неприємно, насправді. Ну, тобто, це можна віднести до таких серйозних недоліків освітньої системи України. Так. Тобто, просто, на мій погляд, це насправді дивно, що легше пандус зробити, ніж привести спеціаліста, який виховує прекрасне продовження суспільства. Ну, так, тим паче, що це ж вже теж фахівець, ну, перевірена людина. Ну, але видається так. Зараз вже трошки цей та коридор ширше став, тому що можна вже підвищення кваліфікації будь-яким способом, там будь-який спосіб отримувати вчителям, не тільки на курсах підвищення, зараз і вебінарів багато, і до шкіл є можливість, і це теж також фінансування закладене, щоб запрошувати якихось фахівців. Але ну, це все ще така ситуація, дуже вона в розвитку. Ну, але головне, що будується, і хотілося б також уточнити два моменти. Як адміністрація школи, чи йде на зустріч батькам, от, можливо, з вашого власного досвіду, коли ви приходите, просто пропонуєте допомогу? Ну, наскільки важко вони йдуть на контакт? Ну, це все починається ще до того. Ну, тобто, якщо адміністрація школи взагалі йде на контакт, то це вже прекрасно. А з цим ще, все ще дуже важко. Потім іде наступний етап. Школа йде на цей контакт і бере до себе дітей. Але далі все ще не дуже там добре якось створюється. Розумієте, так вийшло, і цей процес ще триває. Що якийсь час, коли тільки планувались реформи, це в будь-якій системі. І в системі охорони здоров'я, і соціального захисту, і освіти всі вважали адміністрації, фахівці, там, чиновники, що це все мине. Що це така гра, вона там десь пару років, потім буде зміна влади, і все це кудись піде. А воно не пішло, тому що тоді вже були закладені всі ці процеси. І ми це зараз дуже добре на системі охорони здоров'я, ми бачимо, як це все важко рухається, тому що в свій час, коли закладались основи, хтось там чекав, що воно все десь там мене. Тому і так зараз ще я знаю, що є такі думки, що ну, це ще там рік-два, три і всі, і буде відкат до системи, наприклад, виключно спеціального навчання. Це дуже добре, це все вже перевірено, і так дуже добре. От така дитина в такий кошик, така дитина в такий кошик. Яка там різниця? Перетинаються вони в майбутньому житті. Дорослим так зручно. А дорослим має бути незручно. Так, і тут, ви знаєте, є ще один важливий момент. Хочеться саме от з вашої практики дізнатися от найголовніші проблемні місця, які є зараз, і на які потрібно звернути увагу, аби розширити той коридор, про який ми говорили, щоб вже стало набагато краще. Ну, ми говоримо зараз про найскладнішу річ. Ми говоримо про те, як люди мислять, розумієте, як вони собі уявляють своє життя, наскільки вони щирі в цих уявленнях. Я можу казати, що я там, наприклад, переймаюся, мене там дуже хвилюють, діти, які хворіють, дорослі, які хворіють. Але потім я виходжу там десь до 2 кроки від дому, і це тільки якісь там думки в моїй голові, а на практиці я цього всього не. Тому мені видається, що дуже важливо, щоб були інформаційні програми з цього приводу,
щоб було, можливо, більше інфографіки, більш доступні якісь документальні фільми, навчальні фільми, щоб більше програм створювалось для дітей в школах з цього приводу. Я не кажу, що кожного дня ми маємо починати з того, що ми там приходимо в школу і нагадуємо дітям, що серед нас є діти з якимись особливими потребами. Ми всі з вами з особливими потребами. Я, наприклад, без окулярів не побачу. Переді мною буде там білий якийсь там папір бумаги. Тому у кожного з нас є якісь, ми маємо, ну, виховувати і себе, і дітей в якійсь, ну, взаємоповазі. Оце важливо, тому що коли ми приходимо до школи, ще й досі відмовляють і в дитячих садках адміністрація, і в школах, і зараз йде якийсь там процес, ми теж його починаємо в вузах, тому що інклюзія почалася, і ця хвиля вже дуже скоро, через 2-3 роки ці діти підуть до вузів, і вузи мають готуватися. Угу. Оце ще така важлива задача, щоб на попередження робити, на попередження приймати якісь міри. Але головне з тим, з чим ми стикаємось, воно навіть не в фінансуванні. Ну, це вже така ізбита фраза, що воно все в голові. Воно насправді в голові. Я розумію, що люди дуже стурбовані ситуацією, що вони знервовані, що в кожного свої проблеми. Але якщо подивитись так, ну, зворотньо якось, відзеркалити всі ці проблеми на себе, я не кажу уявити себе в цій ситуації, але ми всі потребуємо допомоги один одного. А оцю допомогу треба так спланувати, щоб ми її вчасно отримували, щоб вона була будь-де, і ці інформаційні навіть якісь там програми чи допомога, щоб ми розуміли, де її отримати. Зараз таке перенасичене інформаційне поле, що я не можу вийти зранку, подивитись на небо, а там буде якась бігуча строка саме з моєю проблемою. І як ми приходимо до чиновників, вони кажуть, а в нас це все зроблено, в нас на сайті міністерства. Ну, вибачте, я не починаю ранок. З сайту кожного міністерства, що там нове? Ну, маю це робити, можливо, але я не встигаю. Тому оці якісь раніше, коли я була, я дитина радянського виховання, і системного також. І я розуміла, де в мене знаходиться якийсь участковий пункт міліції, де в мене знаходиться поліклініка, де в мене що, де що. Я зараз не розумію цього. Угу. Воно все розпорошено. Дуже багато інформації. І дуже часто люди вважають, що цієї допомоги немає, тому що ти взагалі не знаєш, куди бігти. Тому задача держави, вона також в тому, щоб ці точки актуалізувати і, ну, якось пригортати до них увагу. Ми всі ще, ну, раніше там був якийсь куточок покупця там, чи що? Там була вся інформація. Він був один, так. А зараз все в картинках, я не можу це, я не розумію, на що дивитись, я перестаю на це дивитись. Тому, можливо, це треба якось переглядати. В школі подивіться, там ж теж хохлома така на стінах. Ну, ми взагалі, знаєте, сьогодні в нашому ранковому ефірі, хоч це такий начебто там тематичний ефір 1 вересня, так, але ми зачіпаємо взагалі освіту в цілому. Так. І дякуємо вам за те, що ви завітали до нашої ранкової студії. Сподіваємося, що все ж таки ми прийдемо до цієї ідеальної форми, яка буде нікого не обмежувати, давати змогу кожному відчувати себе у суспільстві рівним і отримувати знання вільно і спокійно. Я в захваті, наприклад, від цієї теми, і мені здається, що все ж таки ми вже підняли цю тему, і далі можна буде кожному вже більш детально про це дізнатися. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Мене звати Ангеліна Таран, і ми хочемо нагадати, що це телеканал «Правда тут». Щодня ми намагаємося створювати для вас цікавий контент, щоб вам було що подивитися. А мене звати Макс Сербін, і я наполягаю, аби ви підписалися на наш YouTube-канал, поставили лайк, написали приємний коментар. We'll be right back.